22 січня – День Соборності України. Саме сьогодні, 103 роки тому, був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. 1919 рік. Україну шматують Польща, більшовицька Росія, Антанта. Акт воз'єднання мав велике політичне значення, адже вперше з часів Київської Русі Схід і Захід задекларували єдину соборну державу. З нагоди свята в залі Івано-Франківської обласної філармонії відбулася урочиста академія та концерт. Тут розгорнута виставка артефактів тієї доби, а працівники обласної наукової бібліотеки імені Івана Франка підготували виставку друкованих видань про пам'ятну подію. Кожна людина повинна відчувати, наскільки це потужне свято, адже і осмислити все, що відбулося, адже це далося нам непростою ціною. Сьогодні ми вдячні кожному нашому військовому, який на сході України захищає наші кордони. Сьогодні ми вдячні кожному медику, який рятує життя людей в лікарнях. І взагалі кожен громадянин України повинен в такі дні задумуватися над собою. Не тільки, що мені дала держава, а що можу я зробити для того, щоб наша держава стала сильною.